Він був головою Служби безпеки України за президентства Віктора Януковича, а ще міністром фінансів та віце-прем'єром в уряді Миколи Азарова. Входив у неформальну бізнесово-політичну групу олігарха Дмитра Фірташа за тієї влади, якому і продав телеканал «Інтер». Залишивши Україну 7 років тому, він мешкав у Європі, мандруючи різними країнами. У 2014-му не зміг обратись у Раду, а в останні роки його літак із іменним гербом частіше сідав у Москві, аніж у Києві. Валерій Хорошковський після перемоги Володимира Зеленського на виборах президента повернувся в Україну. Із аеропорту він одразу прямує в урядові квартали. Наша знімальна група вже неодноразово фіксувала його на Банковій. Невже впливовий кадр часів Януковича реінкарнується у владі нових облич? Розслідування Михайла Ткача. Тридцяте вересня 2019 року. Аеропорт Київ, 22:45. Із Лондона заходить на посадку приватний літак. Falcon 7X є одним з найдорожчих приватних літаків і коштує близько 50 мільйонів доларів. Охорона пасажира помічає зйомку, тому Мерседес заїжджає на тротуар просто під двері. А ось і пасажир, який прилетів із британської столиці до української, робить кілька кроків і ховається в авто. Чоловіка у кепці закриває охоронець, тому впізнати його неможливо. Але вони, схоже, не здогадуються, що на другу камеру ми знімали мікроавтобус, який привіз пасажира від літака до бізнес-терміналу аеропорту. Саме так нам вдалося зафіксувати, прилетів Валерій Хорошковський. В такому вигляді він прилетів, а так виглядає за 5 хвилин на виході з терміналу. Автомобіль, до якого сідає Хорошковський, має номерні знаки, яких немає в базі поліції, а отже, це оперативні номери або номери прикриття. Валерій Хорошковський за президентства Януковича 2 роки очолював Службу безпеки України. У 2011-му отримує звання генерала армії України. У 2012-му Хорошковський ненадовго стає міністром фінансів в уряді Азарова, а згодом – першим віце-прем'єр-міністром. В цей час Хорошковський входить до неформальної бізнесової групи впливу олігарха Фірташа та голови адміністрації Януковича Сергія Льовочкіна. У 2012 році Хорошковський йде з посади і залишає країну. Яка сьогодні мінімальна пенсія і прожиточний мінімум? Пенсія чорна, я відвечу міністр. А подожди, я перший віце-прем'єр, він же должен все знати. Після повищення пенсії, то есть мінімальна пенсія 1100 гривень, а второй вопрос – заробітна плата? Прожиточний мінімум. Прожиточный минимум на уровне 950 рублей. 844 рублей – это минимальный прожиточный минимум. У 2014-му Хорошковський безрезультатно намагається обратися до Верховної Ради за списком партії бізнесмена Сергія Тігіпка. Публічно Хорошковський не з'являвся в Україні близько 5 років. 1 жовтня 2019 року, 11:40. Вранці наступного дня після прильоту ми помічаємо кортеж Хорошковського на Обухівській трасі. Автівки прямують до центральної частини Києва. Кортеж проїжджає повз Верховну Раду і повертає в напрямку Офісу Президента. От тільки автівки проїжджають арку, яка веде до бокового заїзду ОП. Ми стаємо біля виїздів з Офісу Президента. 14:19. Автівки, якими користується Валерій Хорошковський, виїжджають з арки, яка веде до бокового заїзду Офіса Президента. Для чого Валерій Хорошковський міг відвідувати Офіс Президента? І що пов'язує бізнесмена, колишнього посадовця часів Януковича, із президентом Зеленським?
У Хорошковського із Зеленським давні відносини. Студія «Квартал 95» Володимира Зеленського почала співпрацювати з телеканалом «Інтер» з 2005 року. Там стартує програма «Вечірній квартал». «Квартал» транслював свої проекти в ефірі «Інтеру» аж до 2012 року, коли була підписана угода з 1+1. Зеленський навіть працював на посаді генерального продюсера телеканалу, яким на той момент володів Валерій Хорошковський. Через год очень хочется, чтобы все говорили спасибо вам за Интер. 2010 рік. День СБУ відзначається у Палаці Україна. Вітальне слово бере Янукович. Нам потрібно напрацювати власну українську ініціативу щодо формування нової безпекової архітектури в Європі. У першому ряду голова Служби безпеки України Валерій Хорошковський. СБУ, ми в кварталі на Інтері. Яка різниця і що нас об'єднує? А діло в тому, що Валерій Іванович і вами, і нами управляє. З-поміж інших артистів гостей розважає 95-й квартал. Я сам откуда такой? А, я із Донецька, а ви откуда? Ви зараз всі із Донецька. За інформацією з наших джерел, наразі Валерій Хорошковський курує роботу російських банків в Україні і, схоже, розраховує реалізувати зв'язок з Зеленським для повернення політичного впливу. Наприклад, 30 вересня Хорошковський із Лондона до Києва прилетів не один, а в компанії Ярослава Порохняка. У лютому минулого року Порохняк отримав посаду в державному російському Сбербанку в Україні і став радником голови його правління. Порохняк – давній соратник Валерія Хорошковського по компаніям «Меркс» і «Союз Віктан». У 2000-х Порохняк працював в «Укрсоцбанку», який тоді належав Хорошковському. У 2009 році, в той час, як студія «Квартал 95» виходила в ефірі телеканалу «Інтер» Хорошковського, Порохняк був співвласником студії разом з нинішнім президентом Володимиром Зеленським. За рік Порохняк з'являється у структурі телеканалу «Інтер», власником якого тоді був Валерій Хорошковський, і стає головою правління. «Інтер» був, є і буде першою кнопкою країни. Це наш основний, скажімо так, посил. І от вже у 2018-му Порохняк з'являється в державному російському Сбербанку в Україні. Його появу там у ЗМІ пов'язують із можливою купівлею Хорошковським цього російського банку. Водночас перша заступниця голови Нацбанку Катерина Рожкова цю інформацію спростовувала. Контактів не було. Ні офіційної, ні неофіційної інформації про його наміри ми не отримували. А ось як Рожкова коментувала появу соратника Хорошковського на посаді в Сбербанку. Ви ж розумієте, що у нас не такий вже і великий ринок. Всі десь колись працювали. Тому я б не стала ставити питання про те, що хтось через одну людину отримав контроль над цілим банком. Вплив Хорошковського на свою діяльність у банку спростовував і особисто Порохняк. Я працюю з Князєвою з 2002 року. Ми там і без Валерія Івановича добре один одного знаємо. А от тепер Порохняк разом з Хорошковським прилітають одним літаком із Лондона і їдуть на одній автівці в напрямку маєтку Хорошковського під Києвом. А ось 4 дні по тому помічаємо, як авто, зареєстроване на Порохняк Катерину, заїжджає на територію, де розташовується маєток родини Хорошковських. Ми вирішили поцікавитися й іншими перельотами Хорошковського. Наприклад, з того часу, як Володимир Зеленський став президентом, літак, яким користується Хорошковський, 5 разів прилітав в Україну. Від наших джерел нам вдалося отримати дані про пасажирів цих перельотів. На всіх на борту перебував Валерій Хорошковський. Так, наприклад, 29 вересня приватний борт вилетів із Києва до Лондона. І серед пасажирів, окрім Хорошковського, були той самий Ярослав Порохняк зі Сбербанку Росії в Україні та Луканов Олександр. Луканов Олександр – член правління і президент вже іншого російського банку в Україні – Альфа-банку.
До Києва літак повернувся вже наступного дня. І серед пасажирів разом з Хорошковським був лише Ярослав Порохняк. Літак, яким користується Хорошковський, має герб з літерами K та H. Саме з цих двох літер починається прізвище Хорошковський в англійській транслітерації. Також за допомогою публічних онлайн-сервісів ми проаналізували й інші перельоти цього літака. Літак «Фалькон» з іменним гербом Хорошковського протягом останніх років регулярно відвідує місто Москва Російської Федерації. Лише цьогоріч був там 4 рази, а за останні 3 роки сумарно 16 разів. Про це свідчать дані відкритого онлайн-сервісу відстеження повітряних суден «Plane Finder». 9 жовтня 2019 року, 10:00. Літак, яким користується Хорошковський, через 3 дні повертається до Києва. Відповідно до даних онлайн-сервісів, це вже 6-й переліт в Україну за президентства Зеленського. За 10 хвилин після посадки літака ми зустрічаємо кортеж Хорошковського біля аеропорту «Київ». Автівки прямують до центру Києва і починають їздити колами по центру, можливо, помітивши за собою стеження. Однією автівкою ми стаємо біля бокового заїзду до офісу президента. А інша автівка прямує до будівлі, де за нашою інформацією розташовується офіс Хорошковського. Бачимо тут автівку супроводу Хорошковського. 11:29. Біля автівки супроводу Хорошковського з'являються охоронці. Вони пильнують в бік вулиці. 11:37. Із арки, яка веде до бокового заїзду офісу президента, виїжджає ось ця «Шкода Октавія» і повертає в бік офісу Хорошковського, який розташовується на тій самій вулиці. Охорона заходить в паркінг будівлі. А ось і автомобіль «Шкода», який хвилину тому виїхав з офісу президента, заїжджає у підземний паркінг. Автомобіль перебуває у паркінгу 30 секунд. 11:39. «Шкода» виїжджає з паркінгу. Автівка виїжджає на вулицю Лютеранську і повертається в напрямку офісу президента. Повертає в арку, яка веде до бокового заїзду в офіс президента, і заїжджає на територію ОП без огляду. Ця «Шкода» – відомче авто. Виходить, що після обрання Зеленського президентом в Україну повернувся політик і бізнесмен епохи Януковича, який останні 5 років пересиджував за кордоном і не брав жодної участі у публічній політиці. Літак, якого натомість за цей час частіше фіксували у Москві, аніж у Києві. Є інформація, що він курує діяльність російських банків в Україні. І нам вдається отримати докази того, що на борту літака разом з Хорошковським літають високопосадові представники таких фінустанов, а саме Сбербанку та Альфа-банку. Хорошковський має давній зв'язок із самим Володимиром Зеленським. Ще з часів, коли той транслював свій вечірній квартал на телеканалі «Інтер» та давав концерти на святі СБУ. І тепер ми фіксуємо, як прилітаючи в Київ, в першу чергу Хорошковський прямує на Банкову в офіс Зеленського, тепер вже президента. Чи обговорюють там ймовірність повернення Валерія Хорошковського в публічну політику? Чи розглядається його кандидатура на високу посаду у владі Зеленського? Із цими запитаннями ми пішли до самого президента Зеленського на захід, який він назвав прес-марафоном. Пане президенте, таке питання. В період президентської кампанії ви і члени вашої команди дуже багато говорили про те, що наразі в Україні існує проблема з тим, що українці виїжджають з України. Так і є. Ви, ваша команда неодноразово наголошували на тому, що ви, якщо переможете, будете робити кроки для того, щоб українці повертались в Україну. Натомість, після вашої перемоги на президентських виборах, в Україну повертаються олігархи і високопосадовці часів Януковича. Наприклад, до України повернувся Валерій Хорошковський. Що вас наразі поєднує з Валерієм Хорошковським? Чи впливає Валерій Хорошковський не публічно на вас, як на президента або на членів вашої команди? Чи плануєте ви публічну посаду для Валерія Хорошковського? Також ви і ваша команда наголошували на тому, що відносини між представниками великого бізнесу і владою мають стати публічними і прозорими. Тоді чому
Пан Хорошковський, мільярдер, заїжджає до офісу президента таємно і непублічно, а не зустрічається з вами або з членами вашої команди, наприклад, тут на фудкорті. Дякую. Дякую вам за запитання. Давайте почнемо з початку вашого питання з приводу повернення людей в Україну. До речі, у мене сів телефон. Я можу вам показати діаграму. Збільшилось повернення людей. І якщо ви подивитесь на реальну статистику, за останні 5 років, за ці півроку ця статистика виросла. Але є проблема, безумовно, люди уїжджають. Які кроки? Припинення вогню. Запишемо. Інвестиції. Да, ми говоримо з усіма про інвестиції. Хочете вкладати гроші? Говорили там з різними, і з китайцями. Хочете вкладати гроші? Ми прийняли закон про концесію. Напряму будуйте дороги. Тобто вони чують від нас ці сигнали. Аспект, який стосується Міністерства закордонних справ і пана Пристайко. Питання, тому що якщо ти громадянин двох країн, так, наприклад, там, Канада, Україна, де ти сплачуєш податки? Це стосується повернення, міграції. Міграція все одно дуже велика, з цим треба боротися. Стосовно Хорошковського. Стосовно пана Хорошковського. Пан Хорошковський, наскільки я знаю інформацію, з паном Хорошковським я дійсно зустрічався. Дійсно зустрічався на Банковій. Я цього не скриваю. А чого не було фотозвіту? Ви ж робите, коли зустрічаєтеся з представниками великого бізнесу? Я не пам'ятаю, чому не було фотозвіту, але ми знаємо, як у нас суспільство реагує тепер на фотозвіти. Був Коломойський, був фотозвіт. Дивіться, то буде публічність, чи ми і надалі суспільство буде дізнаватися? А ми про публічність. А ви ж мене запитали? Ну, тому що я у вас запитав, суспільство дізнається. Так я ніколи не брешу. Я вам відверто і кажу. Дякую. Да, що я зустрічався з паном Хорошковським. До речі, пан Хорошковський наскільки я знаю, я запитував це питання, напродовж бувших 5 років він був в Україні, він приїжджав в Україну, які вони справи? Дуже зрідко. А зараз він тут постійно проводить зустрічі, приїжджає в офіс президента. Дивіться, що вас об'єднує? Дивіться, пан Хорошковський приїжджав сюди, я не хочу в цілому про нього говорити, я в цілому зараз не хочу виділити час пану Хорошковському, тому що до нього було одне дуже серйозне питання. І це дуже серйозне питання ми з ним обговорювали. Тет-а-тет. Я не можу поки що сказати, якщо можна. Пан Хорошковський, пан Хорошковський не був очікувати його призначення на якусь публічну посаду? Ні, ніякої посади не може бути. Наразі він курує або впливає на діяльність когось із членів вашої команди або вас? Ні. Він ваш радник, радник прем'єр-міністра? Ні, він не є моїм радником, він не впливає на мою команду. Зустріч стосувалась, ви з часом будете знати, з приводу чого була ця зустріч, коли ми побачимо з вами результати цієї зустрічі. Ця зустріч не є ні про які посади, ні про які домовленості тіньові. Це нас не цікаво. Можливо, пан Хорошковський буде керувати російський напрямок? Взаємини з Росією? Ні. Це не стосується ніяких міжнародних відносин. А до чого тоді така таємничість? Між 5 питань. Михайло. А я не отримав. Михайло, ви отримали, я вам сказав, що так, у нас була зустріч. Зустріч була особисто. Ми з ним говорили. Ніякий вплив, ніяких посад. Нічого не буде. Одна зустріч була чи дві? Він минулого тижня прилітав і одразу на наступний день приїхав. Дивіться, я не слідкую за... У мене немає геолокації вмонтірованої в голову пана Хорошковського. Я не знаю, де він перебуває. Я не відповідальний за кожного. Я відповідаю за країну в цілому. Це 40 мільйонів. Пан Хорошковський... І за членів своєї команди. Колеги, і за членів своєї команди. Алло, Валерій Іванович, є у вас змога відповісти на питання? Скажіть, будь ласка, чим ви плануєте займатися в Україні? Чи плануєте ви повертатись в публічну політику? Чи ви будете займатися бізнесом? Я бізнесом і не перестаю займатися протягом останніх цих 7 років. А відносно того, що повернувся, так я повертався і раніше. У мене є дуже багато сфер інтересів, в тому числі за кордон. Тому я як приїжджав, так і буду приїжджати. Як від'їжджав, так і буду від'їжджати. А чи є у вас якісь інтереси в Росії? Що ви маєте на увазі? Ви часто літаєте в Росію. Я тому і питаю, які у вас є там інтереси. Ви ж пам'ятаєте, що я там
Тобто у вас там друзі чи бізнес-партнери? Ні, те і те. Ви впливаєте на діяльність російських банків в Україні? Ні, звичайно. А факт вашого перельоту з паном Порохняком і Лукановим? Це був приватний візит. А ви з президентом друзі, товариші, чи ви радите йому щось з огляду свого досвіду? Колись ми спільно працювали, якщо ви пам'ятаєте. А з яких причин ви відвідували офіс президента і зустрічались з президентом? Ну, ви ж задавали йому це питання. Так, тепер вам задаю, щоб обидві позиції були в нашому матеріалі. Ну, вони такі самі, як і президента, тобто я думаю, що вам стане це відомо пізніше.